Дуже важливе питання, яке також було розглянуто і відповідне прийнято рішення про звернення до Організації Об'єднаних Націй, Європейського Союзу стосовно розгортання території України операції з підтримання миру та безпеки. Йдеться про те, що Міністерство закордонних справ підготовило звернення. Ми сподіваємося, що Верховна Рада також підтримує це рішення. Щодо звернення до Організації Об'єднаних Націй, Ради безпеки, до Європейського Союзу, щодо введення миротворчих контингентів до України. І саме йдеться про те, що враховуючи постійні порушення Російською Федерацією, контрольованими Російською Федерацією підрозділами військовими, які знаходяться на окупованій території, і режиму припинення вогню, і відведення важкої артилерії тощо. На превеликий жаль, досвід у нас дуже сумний в цьому питанні, і ми також можемо прогнозувати, що те, що відбувається сьогодні, тобто не припинення, а навіть активізація військових дій, те, що було навколо Дебальцево, те, що зараз відбувається в секторі М, тобто недалеко від міста Маріуполя, що це може мати хронічний характер. І для того, щоб припинити ці провокації, для того, щоб не давати можливість Російській Федерації спекулювати навколо цього, і є пропозиція щодо звернення, щодо введення території миротворців, які повинні стояти як вдовж лінії зіткнення, так і вдовж неконтрольованої дільниці російсько-українського кордону. Саме це дозволить фіксувати і, головне, локалізувати порушення і забезпечувати, безумовно, реальні кроки мирного розв'язання цієї трагедії. Враховуючи ту небезпеку, яка сьогодні є в державі, і постійне порушення російського терористичного групування тих мирних домовленостей, які були досягнуті, одним з перших пунктів цього рішення є схвалення змін до закону про правовий режим воєнного стану. Тому відпрацьовані детальні зміни щодо цього закону, з тим, щоб він зміг ефективно працювати.